друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пишуть, що говорить Леся Пруська-Сакович, далі мовою оригіналу. Зеленське виладіє до Франкфурта, Німеччина, де на орендованій яхті під посиленою охороною зустрічається з Бакановим. Внутрішній аудит Міноборони виявив за квартал фінансових порушень на понад 10 мільярдів. Чому Зеленський не віддасть Резнікова? Тому що Резніков розкаже, хто давав розпорядження на передачу грошей лівим форматам. Станом на 1.07.2023 сума не забезпеченої дебіторської заборгованості за контрактами Міністерства оборони України становила 49,756 мільярда гривень. З них 35,264 мільярда гривень за пропущеним терміном у перекладі на загальну зрозумілу мову. Шмигаля Резнікова поцупили з бюджету майже 1 мільярд баксів і розпихали по фірмах-одноденках як контракти на постачання. Тому що Резніков розкаже, хто дав розпорядження прийняти на роботу Міністерство оборони проросійського агітатора чи агента. 1 липня 2023 року учасник антиукраїнських політичних шоу на російському владному першому каналі Руслан Ригованов зайняв керівну посаду в Міністерстві оборони України. Урешті-решт він робив усе, що йому казали. 5 лютого 2023 на нараді у Зеленського міністр оборони Олексій Резніков категорично відмовився йти з посади. Я робив те, що мені говорили. Хто там що накрутив? Це ваші питання, заявив він, звертаючись до Єрмака. І останнє, ви нічого не доведете. 10 лютого 2023 вся паперова документація відділу закупівель Міністерства оборони за останній квартал 2022 року зникла невідомо де. Розрахунок Резнікова і Ко дуже прости, електронні версії документів легко оскаржити. І їхня документальна цінність потребує довготривалих експертиз, резюмує телеграм-канал ТЗ-Інформа. Павло Нусов той же час пише, Європейська Рада відкрила переговори з Україною про вступ. Аналогічне рішення ухвалене щодо Молдови. Сьогодні ж Зеленського не пустили на саміт Європейської ради. Зеленський виступив на саміті, де обговорюють можливість почати процес вступу України в ЄС. Виступ по відеозв'язку. І як бачимо, результат позитивний. Висновок рекомендація. Володимир Олександрович, будь ласка, завершуйте з вояжами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.